48 із 225 прокурорів Хмельниччини мають інвалідність. Цю інформацію підтвердив Суспільному керівник Хмельницької обласної прокуратури Олексій Олійник. Дійсно, такі люди є. З цього приводу призначена службова перевірка. Заборон немає стосовно роботи в органах прокуратури людей з інвалідністю. Ми не є військовими, тому обмежити в цих питаннях людей не можна. Генпрокурор підписав наказ про службове розслідування після матеріалу, опублікованого «Цензорнет». Редактор видання Юрій Бутусов написав про майже півсотні прокурорів області, які оформили інвалідність і до чого може бути причетна керівниця обласного МСЕК Тетяна Крупа. У дописі вказав, що такий статус мають обласний прокурор та його дружина. Відповідно до декларації, кожен з подружжя отримав по 251 тисячі пенсії за 23 рік. Стосовно себе можу зазначити, травму отримав ще в 2005 році, будучи в робочому кабінеті, удари і втрата свідомості доставлені в лікарню, після цього потягло відповідні наслідки. Я отримав групу аж в 2017 році. Я не буду розказувати свій діагноз, тому що це конфіденційна інформація, але пов'язана з неврологією і з серцево-судинною недостатністю. Із даних, наведених Олексієм Олійником, виходить, кожен п'ятий прокурор області має інвалідність. Проте жоден із 14 опитаних сьогодні кореспондента без Суспільного працівників прокуратури не сказав, що має такий статус. У вас інвалідність є? Ні. А ви знаєте людей, які з інвалідністю працюють? Вибачте, я поспішу. Ні, немає. У мене групи немає, я вам не буду давати інтерв'ю. Нашій державі стан здоров'я кожної людини захищається законом. Це є приватна ситуація кожної людини. Наразі у всіх підрозділах триває службове розслідування щодо отримання груп інвалідності, розповіли в обласній прокуратурі. Адвокатка керівниці обласної МСЕК Тетяни Крупи вважає необґрунтованими звинувачення у тому, що її клієнтка причетна до надання інвалідності прокурорам Хмельниччини. Про це розповіла Суспільному телефоном. Так, огульно можна кого завгодно звинувачувати. Є докази, які підтвердили про те, що Тетяна Васильівна до цього причетна. Нагадаємо, Тетяна Крупа та її чоловік, як нам стало відомо раніше, із власних джерел також мають інвалідність. Наскільки статус людини з інвалідністю відповідає реальному стану здоров'я майже півсотні прокурорів, треба ретельно перевіряти, каже військовий пенсіонер, ветеран Збройних сил та очільник обласної правозахисної колегії щодо роботи з правоохоронними та силовими структурами Олег Мороз. Перевірять їхню працездатність, остальне, щоб вони тих 50 з лишнім мільйонів повернули державі. Тих, хто не хворі. Тихенько їх разом, вони по віку ще всі відповідають, як положено, до 50 років, хай тихенько служити на передову туди, десь там юристами, виконуючи, психологами, ким завгодно. Служити, як вся батьківщина зараз, та саме, служить і воює. Сумно, що в нас відбувають такі речі. За його словами, до початку повномасштабної війни і пандемії їхня організація моніторила роботу правоохоронних структур. Тепер – ні. Коли Олійник прийшов на посаду, ми хотіли до нього попасти, просто познайомитися, поговорити. Ми до нього так і не попали. Війна почалася, все. І все, і тут же критикувати не можна, нічого не можна. То ми якби свою діяльність знизили, зменшили. Наразі не можна стверджувати про факт корупції, оскільки жодному з прокурорів не повідомлено про підозру, розповіла Суспільному юридична радниця антикорупційної організації Transparency International Оксана Копійчук. Додала, якими для прокурорів з інвалідністю можуть бути наслідки службового розслідування. Якщо буде встановлено факт того, що відбувалися дійсно порушення, такі прокурори можуть бути звільнені або до них може бути застосовано догана. Також може бути відсторонення. Відсторонення може бути як за кримінальним провадженням, так і за службовим розслідуванням. За трьома статтями, розповідає, можуть судити прокурорів, якщо буде встановлено оформлення інвалідності в результаті корупційної схеми. Відповідальність – від 17 тисяч штрафу до позбавлення волі до 12 років. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.